Я радий вітати усіх, хто сьогодні в залі, усіх, хто дивиться нас онлайн. Хай Господь благословить сьогодні кожного. Знаєте, дійсно приємно знову бути в нашій церкві, на нашому богослужінні. Так сталося, що минулого і позаминулого тижня мені довелося бути за кордоном у Римі на міжнародній пасторській зустрічі. І зізнаюся, я встиг за вами заскучати. Напевне, хтось із вас знає, що наша церква входить до спілкування, до такої співдружності найбільших церков світу, яка має назву GKPN, англійською Global Kingdom Partnership Network. І просто, щоб усвідомити обсяг, туди входять пастори із більше, ніж 50 країн світу, з Азії, Африки, з обох Америк, Північної, Південної, з Австралії, з Європи, звичайно ж. І якщо зібрати всі церкви, які туди входять, то середній розмір однієї церкви був би 17 тисяч людей. Тобто є церкви по 70, 80 і більше тисяч, і ми навіть не уявляємо, наскільки прекрасне велике тіло Христове по всьому-всьому світу. І от кожного року ці пастори збираються, щоб поспілкуватися, поділитися досвідом, помолитися один за одного. І оця остання зустріч переносилася 4 рази. Вона мала бути в 20-му році весною, але перенеслася через ковід. Ну, ви пам'ятаєте, що було в Італії 20-го року весною. Потім вона перенеслася на осінь, можливо, осінню буде краще, потім знову на весну, 4 рази переносилося. І ось спочатку нам заважав зібратися ковід, а потім, коли вже назначили її на липень місяць цього року, то виявилося, що з України не просто виїхати через війну. Але, браті і сестри, хотів би сказати слава Господу, бо для нас було дуже важливим потрапити туди, щоб тіло Христове по всьому світу чуло голос нашого народу, чуло зсередини, що ми проходимо. І я вам скажу, що весь світ із нами. Нас розуміють, нас чують, нас підтримують, за нас моляться. Мене ще ніколи не обіймала така кількість іноземців. Я мав можливість виступити перед цією шановною спільнотою, мав можливість провести десятки особистих бесід з пасторами великих церков світу і ділитися, що ми проходимо. І знаєте, що їх захоплює, що їх дивує? Вони кажуть, коли ми дивимося новини, ми бачимо жах, ми бачимо переживання, коли ми спілкуємося з вами, ми бачимо віру. І вони кажуть, нас дивує, що церква в Україні, вона сприймає всі ці переживання не як жертва, а як ті, хто має це пройти і прийти до перемоги. І Бог оберне все на благо. Тому величезний привіт вам від церков всього світу і захоплення всього світу нашим народом і церквою в Україні. Сьогодні я назвав цю проповідь «По той бік потрясінь». І хотілося, щоб ми сьогодні могли подивитися на наші проблеми, на наші переживання, на наші труднощі дещо під іншим кутом, можливо, ніж ми звикли. Справа в тому, що дуже часто ми не можемо обирати, що саме ми будемо проходити. Від нас це не залежить. Але, друзі, від нас залежить, як ми це пройдемо і якими ми вийдемо по інший бік потрясінь. Що ми будемо проходити, дуже часто не в нашій волі. Але як ми будемо реагувати, які рішення ми приймемо, як ми будемо ставитися до цього, і те, якими ми станемо, це те, що Господь доручив саме нам. Що відбувається в момент потрясіння? Ви знаєте, в момент потрясіння ми починаємо дуже яскраво бачити свої слабкості. Це щось подібне до краш-тесту автомобіля. Я навіть підібрав картинку, що можна, покажіть, будь ласка, що відбувається під час краш-тесту. Ну, чоловіки знають, що таке краш-тест. Для сестер доведеться перекласти це з інших мов на українську. Краш-тест – це коли перед тим, ніж ставити якийсь винахід або, зокрема, автомобіль на масове виробництво, перевіряють, шукаючи слабкі місця. І от, зокрема, для цього автомобіль можуть розбивати об стіну, створювати штучно, моделювати ситуацію, в яких цей автомобіль опиниться на дорозі, виявляти, де слабке місце, виявляти, де проблема, і потім цю проблему виправляти. Так от, потрясіння, друзі, у нашому з вами житті – це краш-тест нашої віри. Він виявляє, вони виявляють, труднощі виявляють, де наші слабкі місця. Для чого? Просто, щоб ми побачили це і розплакалися? Ні. Для того, щоб ми, виявивши ці проблеми, виявивши свої слабкості, ми з ними прийшли до Бога, і Бог нас зробив сильнішими, правда? І я вірю, що сьогодні Господь покаже нам на прикладі одного біблійного героя, дуже відомого, деякі моменти, які може виявити краш-тест нашої віри, деякі слабкості, які цей чоловік пройшов, пережив, переосмислив, і може на його прикладі щось Господь проговорить і нам. Перший текст, який ми відкриємо, це Євангеліє від Матфія, 14 розділ. Ви будете бачити цей текст на екрані. Я ж прочитаю. Євангеліє від Матфія, 14 розділ. Ми прочитаємо з 24-го вірша. Човен уже був далеко від берега. Його кидали хвилі, бо дув супротивний вітер.
У четверту сторожу ночі Ісус попрямував до них, ідучи по морю. А учні, побачивши, що Він іде по морю, жахнулися, кажучи, що це привид, і зі страху закричали. Зараз же і сказав їм Ісус: «Кріпіться! Кріпіться, це я, не бійтеся!» Петро, озвавшись до нього, сказав: «Господи, коли це ти, накажи, щоб я пройшов до тебе по воді!» Він же сказав: «Іди!» І вийшовши з човна, Петро пішов по воді, щоб іти до Ісуса. Та, побачивши сильний вітер, злякався, почав тонути і закричав, гукаючи: «Господи, спаси мене!» І зараз Ісус, простягнувши руку, схопив його та й каже йому: «Маловірний, чому ти засумнівався?» Коли вони війшли до човна, вітер стих, а ті, які були в човні, поклонилися йому, кажучи: «Насправді ти є Божий син». Перше, до чого ми стаємо вразливими під час потрясінь, перше, що виявляють у нас потрясіння, це наші сумніви. Тут Ісус запитує Петра: «Маловірний, чому ти засумнівався?» Ми знаємо з вами цю історію, ми знаємо, що учні перепливають на інший бік озера або Галілейського моря, яке насправді є великим озером, і починається буря. І раптом вони бачать Ісуса, який іде до них по воді. Всі бояться, і тільки один Петро запитує: «Господи, ти ходиш по воді? А можна я? А можна мені так попробувати?» Ви знаєте, ми часто засуджуємо Петра за те, що він пішов до дна, за те, що він почав тонути. Але, друзі, я вам скажу, він єдиний, хто попробував ходити по воді. Да, він почав тонути, але він хоча б попробував. Знаєте, я такий жарт недавно я чув, що в ресторані дають чек, чоловік дивиться, який отримав його, і каже: «А що це таке, що це за страва така називається? Прокатило 500 гривень». Офіціант каже: «Ну, значить, не прокатило». Ну, але хоча б попробував, знаєте. Ну, звісно, це жарт, але, знаєте, інколи треба попробувати. Треба попробувати, а раптом прокатить. І от Петро попробував: «Господи, можна я до тебе піду по воді?» Ну, давай, Петро, попробуй. Петро починає йти, вода міцна, як асфальт. Але раптом на якийсь момент він побачив вітер. Я хотів би запитати, друзі, ви коли-небудь бачили вітер? Вітер неможливо побачити. Але Петро був настільки наляканий, що навіть вітер побачив. Уявляєте, які в страху великі очі. Він побачив вітер, ну, звісно, я розумію, він побачив хвилі. І почав іти до дна. Тверда вода, яка була міцною, як бетон, як асфальт, раптом розм'якла. І сила гравітації вступила в дію. Почав кричати: «Ісусе, рятуй мене! Ісусе, витягни мене!» Я раніше думав, що коли Ісус його підняв, потім вони зайшли разом до човна, Ісус поставив йому запитання: «Чому ти засумнівався?» От я зізнаюсь, я раніше думав, що Ісус Петра докорив. Ну, типу: «Петро, ну ти чого? Ну чого ти засумнівався?» І тільки недавно, читаючи це слово, я звернув увагу, чому це не обов'язково докір? Чому це може бути спонукання до роздумів? А ну-ка, Петро, подумай. Включай оцю штуку, що на шиї тримається. Чому? Чому ти засумнівався? В чому причина була? Давай ми це проаналізуємо, давай ми це переосмислимо. Для чого? Щоб, побачивши твоє слабке місце, краш тест твоєї віри, показав, що в тебе є сумніви, ти міг це переосмислити, і наступного разу ти вже не сумнівався. Скажу вам, друзі, дуже часто кожний сумнів – це шанс зміцнити нашу віру. Дуже часто сумніви, які ми проходимо, це шанс щось переосмислити. Це шанс щось проаналізувати і не ослабнути, а вхопитися за руку Ісуса і навпаки стати ще сильнішим. Я таке маленьке відкриття, дуже тонкий нюанс скажу. Коли ти починаєш від сумнівів тонути, то греби в правильному напрямку. Я знаю людей, які почали від сумнівів тонути і почали гребти углиб, шукати якісь глибини. В них виникли сумніви. А що це відбувається? А чому Бог щось допустив? А чому це трапилось? І замість того, щоб почати гребти угору і кричати: «Ісусе, спаси мене, бо сумніви з'явилися», і хопатися за руку Ісуса, ці люди почали гребти в такі мутні глибини. А ну-ка, послухаю-ка я щось на Ютубі, якихось атеїстів, які розмірковують над стародавнім сатанинським запитанням. Подлинно ли сказав Бог? От я не знаю, чого я сатану російською мовою процитував, це так випадково вийшло, жартую. Але чи справді сказав Бог? Поставити під сумнів те, що говорить Бог, це стародавня сатанинська стратегія. І деякі люди замість того, щоб почати гребти до гори, вони починають пірнати в глибину. Послухай, задихнешся. Греби вгору, греби до Ісуса, греби туди, де його рука до тебе простягнута, щоб тебе підняти звідти. Чому? Тому що якщо ти почнеш гребти в іншому напрямку,
то навіть Ісус, який тебе хоче витягнути, він тобі не допоможе. Я ніколи не забуду випадок, я говорив з одним молодим хлопцем, який розказував, чому він відійшов від Бога. Це був один, напевно, чому так запам'яталося, це була, напевно, одна із перших моїх консультацій в ролі молодіжного пастора вже багато років тому. І я сказав йому, чому ти відійшов від Бога? А він каже, ти знаєш, в підлітковому віці я так сильно молився за одну потребу. Я так сильно просив, щоб ця ситуація рішилася. І Бог мені не відповів. І я відійшов від Бога. Знаєте, в чому проблема? Проблема не в тому, що Бог йому не відповів. Проблема в тому, що, напевно, цей хлопець уявляв собі Бога як паличку-виручалочку. Як того, хто має обов'язково відповідати на всі його забаганки, на всі його бажання, навіть хороші. Але я скажу вам, друзі, коли ти засумнівався, питання, чому ти засумнівався? Можливо, ти засумнівався не тому, що Бога немає або Бог не такий, а тому, що твоє уявлення про Бога було не таким. Можливо, ти засумнівався, тому що ти уявляв собі Бога як Санта-Клауса чи Діда Мороза, який має на замовлення приносити тобі подарунки. А коли він, як особистість, реагує інакше, і в нього є інший план, інша воля, це не співпало з твоїми очікуваннями. Якщо можна, я торкнувся деяких ще більш непростих моментів. Коли декілька місяців тому всі ми побачили, що відбувалося в Бучі під час окупації, я спілкувався з одним своїм товаришем, він пастор церкви в іншому об'єднанні. Ми сиділи, спілкувалися з ним, він каже, деякі наші служителі написали в загальний чат, «Браття, ми не знаємо, про що тепер проповідувати після Бучі». Я вам скажу, а про що проповідувати, якщо далі продовжити? Після Кременчуга? А про що проповідувати після Вінниці? Якщо ми не знаємо, про що нам проповідувати після цих всіх питань, у мене тоді виникає наступне запитання. Друзі, а про що ми проповідували до цього? В моїй Біблії я бачу, що вона була написана або під час війни, або коли війна тільки-тільки закінчилась, і отут почнеться. Це книга просякнута переживаннями і стражданнями. Це книга дає відповідь на найкритичніші моменти життя. Але, звісно, якщо ми засумнівалися в такі моменти, то, можливо, проблема не в Бозі і не в Біблії, з якої, виявляється, тепер нема чого проповідувати декому. Можливо, проблема у наших уявленнях про те, як ми сприймали, як ми бачили. І засумніватися треба не в Бозі, а треба переглянути, де мої слабкі місця і укріпити ці слабкі місця. Бо Біблія говорить прямо, да, в цьому світі будуть страждання. Так, цей світ лежить у злі. Так, диявол через гріхопадіння, він змусив людей наробити багато дурниць, і в цей світ прийшли прокляття, і в цей світ прийшли гріхи. Наш світ зіпсований. В цьому світі ми не зможемо жити ідеально. І хоча ми молимося, хай буде воля Твоя, Господи, на землі, як на небі, ми розуміємо, що раю в ідеальному форматі, поки ми ще живі на цій землі, тут не буде. Нам треба бути чесними і сим. І ми маємо розуміти, так будуть труднощі. Але, друзі, Біблія не обіцяє нам, що труднощів не буде. Знаєте, що обіцяє Біблія? Що коли нам буде важко, Бог буде поруч. Господь буде поруч. Господь буде з нами. Він буде підтримувати, він буде утішати, він буде витирати сльози. Ось що говорить Біблія. Чому ти засумнівався? Чому ти засумнівався? Ви задасте мені питання, і це питання буде правомірним. Слухай, а ти коли-небудь сумнівався? Друзі, сумнівався. І особливо, скажу ще раз, подібно до того хлопця, якого я вже згадував, в підлітковому, в юнацькому віці. Коли на тебе тисне оточення, коли на тебе тиснуть однолітки, коли на тебе тисне школа, коли тобі приходить багато різної інформації, і ти починаєш задумуватися. Психіка в той момент нестабільна, емоції дуже хиткі. Ти починаєш задумуватися. Слухай, а раптом Бога нема. А раптом Біблія – це не Боже Слово. А раптом це все, що, у що я вірю, а я в це вірю. А раптом це все не так. Я пам'ятаю цей момент. Я пам'ятаю, що я з цим почав робити, друзі. Я почав просто виписувати ці питання, які у мене виникають, і поступово не гребти від Бога, а гребти до Бога із цими питаннями. Знаєте, це, можливо, звучало дуже смішно, але коли ти говориш «Господь», тобто ти звертаєшся до нього і кажеш «А ти точно є?» «Да, Господи, я хочу утвердитися в цьому, що ти є. Я хочу тебе так пережити, щоб я більше в цьому не сумнівався. Твоє слово, воно істина». Господи, підтвердь мені це, утвердь оці слабкі місця сумніву, які я зараз виявив собі. Обнови мене в цьому, благослови. І знаєте, коли потім вже я вже став служителем, і до мене приходили не раз люди і казали, пастор, у мене є питання. Знаєте, дуже часто люди приходять з таким виглядом, що вони зараз тобі щось таке скажуть, чого ти ніколи не чув і ніколи про це не думав. І вони сідають навпроти тебе і такі, якщо Бог є, то чому в світі так багато страждань? І ждуть, що ти скажеш. Знаєте,
Якщо Бог є один, то чому в світі так багато релігій? І цей список можна продовжувати. Знаєте, я в таких моментах сідав, просто посміхався і кажу, друзі, ви не поставите мені жодного питання, яке я сам собі, як чесна людина, не ставив. Я сам над цим думав. І більше того, я поділюся зараз не тим, що я десь вигадав, я поділюся тим, що Бог мені допоміг в цьому процесі зрозуміти. Давайте я вам розкажу, як я сам пройшов цей шлях і як я подолав ці самі сумніви, з якими ви сьогодні прийшли до мене. Врешті-решт, так вийшло, що коли я проводив одну бесіду, другу, третю, то Бог дав відкриття написати ось цю книжку. Я спеціально взяв, щоб показати. Доступна о Богі і Біблії. І мої сумніви, на які я знайшов відповіді, перетворилися в книгу, яка служить для подолання сумнівів інших людей. Чому? Тому що сумнів, він може тебе погубити. Но він може, як краш-тест, стати моментом, де ти утвердиш свою віру, зміцниш свою віру і ще поможеш зміцняти віру іншим людям. Не бійся своїх сумнівів. Аналізуй їх, розбирайся з ними, просто рухайся в цей момент не від Бога, а до Бога. Другий краш-тест, який ми бачимо в наступному місці писання, теж дуже цікавий. В Євангелії від Луки в 22 розділі описана наступна історія, пов'язана з апостолом Петром. Сказав же Господь, Симоне, Симоне, ось сатана випросив вас, щоб пересіяти, як пшеницю. Я ж благав за тебе, щоб не забракло тобі віри, і коли ти навернешся, зміцни своїх братів. Той відказав йому, Господи, з тобою я готовий іти і до в'язниці, і на смерть. Ісус же мовив, кажу тобі, Петре, не заспіває півень сьогодні, як ти тричі зречешся мене, стверджуючи, що не знаєш мене. Це краш-тест спокуси. Друге, що ми бачимо, це момент, коли людина потрапляє в обставини, в яких вона оступається, падає, інколи навіть ламається. Що відбувалося в цій ситуації? Ісус говорить своїм учням, прийде момент, і ви всі спокуситеся щодо мене. Прийде такий момент, ви всі мене залишите. Поражу пастиря, розсіються вівці, буде така ситуація. Що говорить апостол Петро? Він каже, учителю, навіть якщо всі, навіть якщо оцей, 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 а особливо оцей, то я ні. Ні, я такого не буду робити. Я з тобою навіть в в'язницю. Ти, головне, камеру зручнішу підбери для мене. Я з тобою навіть на смерть. Я з тобою всюди. А Ісус дивиться на нього і каже, Петро, ти навіть не знаєш, де твої слабкі місця. А я тобі покажу. Я тобі відкрию. Ти пройдеш через цю спокусу, і ти побачиш свої слабкості. І ми побачили, в чому слабкості Петра. В чому вони були? В нього була величезна боязнь перед людською думкою. І це виявилося. Петро знайшов цю слабке місце, і потім в результаті з боязкого, несміливого, або, скажімо так, розгубленого чоловіка, який злякався запитань слуг первосвященика, Петро перетворився на сміливого проповідника, який в день П'ятидесятниці привів до покаяння тисячі людей. Чому? Він зробив роботу над помилками. Він в краш-тесті побачив своє слабке місце, де його місце спокуси, і зумів з цим розібратися. Але я хотів би піти трошечки далі, друзі. Я розумію, що, можливо, ви зараз теж почали аналізувати одразу, а де ваші слабкі місця в спокусах. Я думаю, що в моменти потрясінь ви це відчуваєте. Біблія каже нам прямо, кожний випробовується, спокушуючись власною пожадливістю. Власною, своєю, персональною. У нас в кожного є свої нюанси. І важливо знати, і якщо ти знаєш, що цей гріх або ця спокуса, вони проявляються в твоєму житті сильніше, можливо, ніж інші, щось інше тебе не чіпляє. Но ось ця проблема, вона тебе прямо на гачок бере. То якщо ти це знаєш, друже, то не грайся з цими речами. Не заглядай туди. Не загравай з цими спокусами. Треба знати свої слабкі місця і пропрацьовувати їх, і стерегтися того, щоб на ці спокуси впасти. Але я хотів би піти трошки далі. Дивіться, що написано в цьому слові. Якщо можна, покажіть його, будь ласка, на екран цей текст, який ми прочитали. В російському перекладі, до речі, тут не дуже зрозуміло. Там написано, що сатана, каже Господь, Симоне, Симоне, ось сатана випросив, щоб пересіяти вас як пшеницю. В російському написано, щоб сіяти. І я, знову ж таки, довгий час думав, що це таке сіяти як пшеницю. Ну, сіяти. Но в українській тут точніше трохи, а він ближче до оригіналу. Пересіяти. Буквально в оригіналі стоїть слово пересіяти через сито. Як пшеницю пересівають? Я зайшов на YouTube. Зараз, якщо хочеш щось узнати, заходиш на YouTube. Забиваєш пересівання пшениці і показуємо таке сито. Туди висипається пшениця, через зерна проходять через дірочки цього сита, а полова остається, це сміття остається вгорі.
І дивіться, що хоче сатана. Він каже, Ісус каже, що сатана просив пересіяти вас, як пшеницю. Чого? Я задумав, нащо це сатані? Знаєте чого? Бо сатана, зловіться відкриття, він думає, що ми з вами полова. І коли прийдуть потрясіння, ми відсіємося. Ми покажемо себе, що ми слабкі, ми впадемо в гріх, ми впадемо в спокусу. А дивіться, що каже Ісус. Ісус каже, сатана випросив вас, щоб пересіяти, як пшеницю. Пам'ятаєте, він колись за Іова так казав. Ти його торкнися, ти побачиш. От це логіка сатани. Він каже, випросив. Але я благав за тебе, щоб не забракло тобі віри. І ти потім укріпив своїх братів. Так от дивіться, тут є дві хороші новини. Перша, сатана не може нічого зробити, доки не отримає дозволу. Він, як сказав колись, здається, Мартін Лютер, він має ото ланцюга, як собака. І скільки йому ланцюга відмірено, стільки він може, більше не може. Тому треба розуміти, якщо щось стається, Господь все контролює. Сатана не може займатися самоуправством, він має певні обмеження. Це хороша новина, номер один. Ну тут і друга хороша новина. І ця друга хороша новина полягає в тому, що сатана вірить, що ти полова, він надіється, що ти впадеш. А Ісус каже, а я вірю, що ти зерно. Я вірю, що ти зерно. І дивись, каже, пересій. Ісус каже, добре, давай пересіємо. Я думаю, що сатана думав, що хтось один встоїть, 11 впадуть. А вийшло як? Один впав, а 11 вистояли. Бог дивиться на тебе і на мене в момент спокуси, в момент випробування, як на того, хто справиться. Як на того, хто витримає. Браті і сестри, я не знаю, чи вас радує ця новина, але мене дуже радує. Ісус в мене вірить. Не тільки я вірю в Ісуса, Він вірить у мене. І скажу вам, сьогодні ми проходимо непростий час. Та, що сьогодні? Останні декілька років дуже непрості. І, можливо, хтось відчув, що його пересіяло під час ковіду. Деякі люди ослабли в вірі, деякі люди похитнулися, деякі люди оступилися навіть. Дехто перестав відвідувати церкву. Когось похитнула війна. Деякі люди теж вони на цьому етапі загубилися, втомилися, виснажилися. Але дивіться, навіть при тому, що Петро оступився, а Ісус каже, зверніть увагу на це, Він каже, а я про тебе молився, щоб коли ти навернешся, ти укріпив своїх братів. Я отримав відкриття. Ісус не каже, щоб якщо ти навернешся. Він не каже, якщо, Він каже, коли. Ви розумієте різницю між якщо і коли? Якщо це, ну може так буде, а може не буде. Но коли – це віра Ісуса. Я хочу сказати тобі, може ти захитався, може тобі важко зараз дуже, може ти втомився навіть від служіння, може в тебе ослабли руки. Дорогий брат, дорога сестра, Ісус жде коли. Коли ти навернешся. І коли ти навернешся, ти знову прийдеш із цим до Нього, Він укріпить тебе, Він зміцнить тебе, Він благословить тебе, бо Він в тебе вірить. Сатана думає, що ти полова. Слухай, давай на зло сатані докажемо, що ти зерно. На зло сатані докажемо, що ми з вами Божі зерна. Ми не пересіємося. Ми будемо слідувати за Ісусом. І третій краш-тест, який я бачу в історії Петра, хоч насправді, можливо, їх більше, це те, про що ми вже сьогодні згадували. Це страх. Коли Петро йшов до дна, а потім Ісус його підняв і навчився розбиратися зі своїми сумнівами. Коли Петро відрікся від Ісуса, він похитнувся у цій спокусі, він розібрався, він побачив своє слабке місце, і він навчився справлятися із своїми слабкими місцями в душі, в сприйнятті людської думки, те, про що ми вже згадували. Потім він зміцнився, і він дійсно почав зміцняти інших, і коли вони з Ісусом мали розмову, Ісус сказав їм, паси моїх овець. Але в тій самій розмові, в якій Ісус сказав Петрові, паси моїх овець, Він дав йому ще одну цікаву обітницю. І я ніколи не думав, що це обітниця, друзі. Дивіться, що там написано далі. В Івана 21 розділі сказано, каже йому втретє, Симоне Йонин, чи ти любиш мене? Засмутився Петро, що запитав його втретє, чи любиш мене, і відповів йому, Господи, ти все знаєш, ти знаєш, що люблю тебе. А Ісус йому говорить, пасе вівці мої. Знову і знову запевняю тебе, коли ти був молодий, то підперізувався сам і ходив, куди хотів. А коли ж постарієш, простягнеш свої руки, і інший тебе підпереже та поведе, куди ти не захочеш. Ніхто з вас не виписував цю обітницю, щоб потім проголошувати. Коли постарієш, тобі зв'яжуть руки і поведуть, куди не захочеш. Спасіба, Господі. Там більш нічого немає для мене кращого. От уявіть собі. Христос йому дає таке благословіння.
Поки молодий, ходиш куди хочеш, постарієш, поведуть тебе. І написано, він сказав це, вказуючи, якою смертю той прославить його Бога. Скажіть, а в чому обітниця? А обітниця в тому, що навіть смертю можна прославити Господа. Отут обітниця. Да, тобі може доведеться пройти якісь складні моменти, але в кінці це обернеться на Божу славу. Не проста обітниця, але обітниця. І після цього Ісус говорить йому, сказавши це, звелів йому, Петрові, іди за мною. Ви знаєте, як я вже сказав, останніми днями мені довелося побувати у Римі на цій міжнародній зустрічі, на цій міжнародній, можна сказати, конференції, хоч це важко назвати конференцією, це більш таке спілкування. І побувати у Римі для мене це було мрією фактично з дитинства. Було три міста, в яких я хотів побувати з самого дитинства. Перше – це Єрусалим, друге – це Рим, і про третє я вам не скажу, хорошо? І я побував у Римі. Ну, знаєте, начитався. Я три книжки прочитав про Рим, перш ніж туди поїхати. Я таки думаю, треба і то побачити, і то, і Колізей. І якщо буде трохи часу, в собор Святого Петра, до речі, Святого Петра, заглянути, як там, от, побачити різні місця. І коли ми вже збиралися їхати, раптом мені прийшло таке сильне-сильне бажання сходити в одне місце, яке рідко радять туристам, але яке чомусь дуже сильно торкнулося мого серця. Згідно з переказами, коли апостол Петро на старості перебував у Римі, там почалися дуже сильні гоніння. І він був під загрозою. Його життя було під загрозою. Учні зібралися і знайшли спосіб його випроводити за міські мури, за міські стіни. І по Апієвій дорозі Петро пішов в напрямку на південь, щоб добратися до порту і уникнути цих страждань, гонінь, переслідувань. І от коли він відійшов буквально, згідно з переказами, ми не знаємо, чи це дійсно було так, але це те, що переказується з покоління в покоління. Коли він відійшов буквально декілька кілометрів на роздоріжжі, він побачив видіння, йому назустріч йшов Ісус. Петро йшов з Риму, а Ісус йшов у Рим. Коли вони зустрілися, Ісус прийшов повз нього, і Петро запитав його, «Кво вадіс доміне латиною? Куди йдеш?» Може, по-польськи хто знає, «Камо грядеш?» Книга така навіть. «Куди ти йдеш?» Ісус сказав, «Петро, я йду страждати з моїм народом. А ти куди йдеш? А ти куди?» І Петро став перед усім вибором. «Слідуй за мною. Ти підеш за мною. Куди, Господи? Назустріч своєму страхові». Я вам скажу, друзі, дуже часто нам доводиться йти назустріч своїм страхам, слідуючи за Ісусом. Іти за Ісусом – це дуже часто глянути в очі тому, що тебе лякає. І я, коли ми приїхали до Риму, хоч це була така непроста дорога, я під'їхав, там маленька церква стоїть, можна показати фотографію, така зовсім неприваблива, далеко не собор Святого Петра. Машини літають в одну другу сторону, можна показати далі наступне фото. Просто така дорога брусчаткою виложена. Але якщо то правда та історія, то десь на цьому місці була та зустріч. Знаєте, про що я помолився там, коли я там стояв? Ми якраз попали в храм, коли там богослужіння йшло. Знаєте, про що я помолився, сказав Господь? Коли мені доведеться вибирати слідування за тобою чи страх, поможи мені вибрати слідування за тобою. Я хотів би, щоб ми встали зараз. Наша проповідь називалася сьогодні «По той бік потрясінь». Як я говорив на початку, від нас не залежить, що ми будемо проходити. Але від нас залежить з вами, як ми це пройдемо і якими ми вийдемо по інший бік. Я хотів би, друзі, щоб ми могли сьогодні помолитися. І ми могли сьогодні побачити вірою. Так, мені зараз важко. Але ці труднощі, вони просто покажуть мені мої слабкі місця. Якщо я буду чесним із Богом, зі своїми сумнівами, зі своїми спокусами, навіть зі своїми страхами, прийду до Нього, то по той бік потрясіння я стану сильнішим. По той бік потрясіння я стану благословеннішим. По той бік потрясіння зміниться мій характер. По той бік потрясіння я розберуся з багатьма слабкостями, які мені могли би дошкуляти. І без потрясіння я б навіть не довідався, що я маю до них схильності. По той бік потрясіння я стану трошечки іншим. Я хотів би, друзі, щоб ми зараз просто прийшли до Бога і сказали, Господь, ось я тут, всередині, прямо, можливо, в епіцентрі проблеми, переживання і горя. Але я хочу вірою бачити інший бік.
Ми молимося до Тебе, Господь. І ми приходимо до Тебе з вірою, що Ти проведеш нас. З вірою, що Ти підтримуєш нас. З вірою, що Ти укріпиш нас. З вірою, що Ти благословиш нас. З вірою, Господь, що Ти обновиш нас. З вірою, що Ти, виявивши навіть наші слабкі місця, Ти укріпиш їх, Господи. І Ти дасиш нам сміливості і чесності розібратися зі своїми сумнівами, бігти в них, гребти в них до Тебе, а не від Тебе. Ти дасиш нам сміливості і чесності розібратися з тим, що хоче від нас диявол, щоб ми оступилися і впали. І Ти дасиш нам сміливості визнати свої страхи, але послідувати за Тобою. Ми довіряємося Тобі, Господь. І ми просимо, по той бік потрясінь, хай кожен із нас, він стане кращим. Хай, Господь, потрясіння нас очистять, освятять, обновлять, і ми подивимося, Господь, пройшовши все це, оглянувшись назад, і скажемо, спасибі Тобі, що як би не було нам важко, а Ти був із нами. І Ти воістину з нами, Господь, тут і зараз. Ми любимо Тебе, шануємо Тебе і віддаємо Тобі славу. Амінь. Давайте віддамо Господу славу нашому обласному.